Йдемо далі, друзі, про нашу війну. Заява міністра оборони рашистів Сергія Шойгу про захоплення кринок викликала збентеження у військорів, так ми їх називаємо, військові кореспонденти, так звані Російської Федерації, бо є брехнею. Про таке розповів директор інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес» Сергій Згурець. Він підкреслив, що це показало те, що рівень брехливості Шойгу виходить за будь-які межі, адже плацдарм ЗСУ «Селищі» і далі утримується українськими морськими піхотинцями. Він зазначив, що у кринках ситуація залишається складною, але вона кардинально не змінилася. А противник і далі змушений утримувати значні сили на цьому напрямку. Тобто цей плацдарм має сковувальне значення і не дозволяє противнику перекидати свої сили на інші ділянки, що зараз є вкрай важливим для загальної ситуації на лінії фронту. І спростували заяву Шойгу у силах оборони Півдня. У повідомленні підкреслюється, що його брехливий рапорт був спробою виправдати те, що минулої доби сил та можливостей окупантів на лівому березі наскреблось на одну спробу штурму. Однак успіху росіяни не досягли і були змушені відступити із значними втратами. Окремо зазначається, що воїни ЗСУ продовжують отримувати свої позиції лівобережжя Херсонщини.